Ринкевича, тому що суд арештував його майно його компанії, суд арештував майно його родини, а там і нерухомість, там автомобілі преміум-класу, так само рахунки підконтрольних його компаній. Все це має нібито відшкодувати збитки, завдані угодами Гринкевича на тендерах Міністерства оборони, але... Чи зможе це покрити збитки держави під великим питанням? Тому що компанії Гринкевича повністю не виконали за 6 контрактами, але отримали гроші від держави в повному обсязі. Так мовити, знаєте, деньги утром, стулья вечером. Ще за 7 договорами товар військовим було поставлено тільки частково. І ще за 8 договорів було запізненням на приблизно 3-5 місяців. Всі ці махінації призвели до збитків бюджету на... Ой, Боже, тут навіть у десятизначна цифра. 1 мільярд 200 мільйонів гривень. І, звичайно, зриву постачання. Для забезпечення відшкодування спричинених збитків було накладено арешти на нерухоме майно, транспортні засоби преміум-класу, які перебувають у власності сім'ї бізнесмена, а також на майно та рахунки підконтрольних йому компаній. Отримано висновок експертів, згідно з яким встановлено, що вся поставлена продукція компаніями бізнесмена на потреби Міністерства оборони України у 2023 році не відповідає якісним характеристикам та неможлива для використання військовослужбовцями Збройних сил України.